Вітаю вас! Новини на телеканалі «Пирятин». Сьогодні 2 жовтня, середа. День позначився такими подіями. Як побороти самогоноваріння? Чим шкідливе ЗНО? Музичне рандеву «Просто неба». Записуйте народні пісні, бережіть культурну спадщину. Мешканці будинку номер 14 на вулиці Соборній звернулися з колективною заявою до Пирятинської міської ради, щоб ті вплинули на самогонщицю, яка живе у будинку номер 2 по вулиці Проїзній, 28. Заяву розглянули члени виконкому. Адепта зеленого змія вирішили побороти жителі центральної вулиці Пирятина. На Проїзній живе людина з багаторічним стажем самогоноваріння. Поліція неодноразово штрафувала самогонщицю. Остання клялася і божилася, що більше не буде продавати самогон. Але її клятви вистачало на пару днів, і точка знову раду зустрічала шанувальників Оковитої. Пікантності ситуації додає той факт, що хата, де торгують самогоном, знаходиться біля дитячого майданчика, і діти кожного дня бачать, як сомельє в спідниці дає можливість дегустаторам насолоджуватися міцним напоєм. Після дегустації дехто залишається відпочивати прямо у бесідці, яка розташована на майданчику. Владі вже варто назвати цей майданчик на прізвище самогонщиці і надати статус історичної пам'ятки Пирятина. Можливо, для дітей пияки – місцевий герой, і діти дивляться на них із захватом. Тому не потрібно дивуватися, якщо хтось із дітей захоче стати таким же дегустатором. Або сомельє, або виробником C2H5OH. В кращому випадку – хіміком. Поліція також не може впоратися з видатною самогонщицею, бо статтю за самогоноваріння декриміналізували. Максимум, що можуть правоохоронці, це накласти штраф. Але питання набагато легше вирішити, якби влада і правоохоронці більш глибше поглянули на цю проблему. Якщо самогонщиця жене по трубах, у неї має бути ліцензія не тільки на виробництво, а й на продаж, а також зареєстрована як підприємець. Тобто повинна сплачувати податки. Ось тут штрафи і відповідальність вже набагато вищі. Триває капітальний ремонт покрівлі Васильківської філії Лохвицької гімназії номер 1 по вулиці Перемоги, 4. У ході ремонту виконуються роботи із заміни шиферної покрівлі двоповерхової навчальної частини будівлі на металочерепицю, влаштування водостоку та снігозатримання. Площа покрівлі становить близько 900 квадратних метрів. Після завершення робіт підрядна бригада приступить до заміни покрівлі над переходом та спортзалом. У приміщенні триває поточний ремонт їдальні, мийки та санвузла, яким передбачена заміна каналізаційних мереж, опоряджувальні роботи із заміною санфаянсу та обладнання. На офіційному сайті Міністерства освіти і науки України Тарас Снегур подав петицію про відміну зовнішнього незалежного оцінювання. На його думку, ЗНО шкодить здоров'ю дитини і не доводить справжніх знань учня. Петицію вже підтримало понад 13 тисяч українців. Наші кореспонденти поцікавилися у шкільного психолога, чим шкідливе ЗНО. З 11 вересня на сайті Міністерства освіти і науки висить петиція Тараса Снегура про відміну зовнішнього незалежного оцінювання. Пан Снегур аргументує своє подання тим, що ЗНО шкодить здоров'ю та психіці школярів і студентів. Діти перестають займатися спортом та іншою позакласною діяльністю, бо вони знають, якщо не здадуть іспит, вони ніхто. Також через хвилювання учні не можуть показати справжні знання, здобуті за роки тяжкої розумової праці. Ми поспілкувалися із шкільним психологом Пирятинського ліцею Геннадієм Донником та дізналися його думку про те, як ЗНО впливає на психіку дитини. ЗНО – це перша сходинка, яку дитина долає самостійно. І це перший її вагомий досвід, який вона набуває. ЗНО – це найбільш сучасний спосіб показати свої знання. В порівнянні з попередніми спробами, коли відбувалися екзамени в навчальних закладах, ЗНО є незалежним. Тому, на мою думку, ЗНО потрібно і ЗНО дає можливість дитині підготуватися і тримати свої знання в тонусі. У окремому пункті петиції йдеться про ЗНО для студентів коледжів, технікумів та ПТУ, яким, на думку автора, і без того вистачає навантаження професійними предметами. Незважаючи на навантаження, вчителі стверджують, що зовнішнє незалежне оцінювання потрібне як іспит. Позитивно відношуся до ЗНО, тому що вважаю, що це дає однакові умови. Ви ж знаєте, яка зараз ситуація в країні, кожного різні матеріальні можливості, а ЗНО – це успіх. І якщо випускник мріє отримати знання, якщо він хоче отримати омріяну професію, то саме прекрасна його підготовка, усвідомлення відношення до знань, до навчання дасть можливість йому вступити до вишу.
А щодо школи, то я хочу сказати за наш Пирятинський ліцей, у нас створені всі умови для випускників. І якщо дитина хоче взяти консультацію, попрацювати індивідуально, і вчитель бачить, що ця дитина з великим захопленням і з бажанням прагне знань, вчитель завжди підтримає, допоможе і дасть певну консультацію і певну інформацію з предмету. На мою думку, я як вчитель англійської мови можу сказати, що це єдиний спосіб вступити для учня на бюджетне навчання. Стосовно свого предмету, хочу сказати, що зараз така програма от в 10-11 класі, що зменшилася кількість годин англійської мови. Тому, звичайно, з 2 годин англійської мови важче підготуватися до ЗНО, тому що уроків мало. А в нас є поглиблені класи з поглибленим вивченням англійської мови. Б, то готуватися з такого класу дуже просто. Головне, звичайно, що це прагнення дитини, це саме головне, тому що ніякий вчитель тобі не виб'є знання, якщо ти сам не хочеш. Математика – це дуже важливий предмет, він потрібен всім людям. Математика приводить розум в порядок, розвиває пам'ять, логічне мислення. І тому знову потрібно вводити як обов'язкове. Десь у 2021 році, я думаю, що учні стануть ще ретельніше готуватися, і це приведе тільки до позитивних результатів. Ліцеїсти розповіли про своє ставлення до зовнішнього незалежного оцінювання. Мабуть, надзвичайно сьогодні важко знайти того випускника, який би не хвилювався за зовнішнє незалежне оцінювання. Питання стоїть дуже гостро і торкається кожного із нас, тому кожен учень прикладає максимум зусиль для підготовки ЗНО. Я вважаю, що ЗНО досить потрібно, тому що в свій час це надало можливість значно зменшити корупцію в вищих навчальних закладах. Тому освіту здобувають на безкоштовній основі лише ті діти, які справді цього заслуговують своєю тяжкою роботою та гарними знаннями, а не ті, за кого платять батьки. Тому я вважаю, що ЗНО – це гарна можливість самостійно обезпечувати своє навчання, а також в подальшому здобути гарну та достойну професію, яка подобалась би тобі та приносила досить прибутку для життя. Тому я зараз наполегливо готуюся до ЗНО і не вважаю і не підтримую тих думок дітей, які кажуть, що це все не потрібно, що занадто багато хвилювання. Якщо ти добре підготуєшся та будеш впевненим у собі, ти зможеш гарно його скласти та в подальшому вступити до вищого навчального закладу. Я вважаю, що ЗНО безумовно потрібне, адже наша держава потребує висококваліфікованих фахівців. І саме тому наша місія як молодого покоління – мати належний рівень знань. І на сам кінець. Автор петиції про відміну ЗНО радить складати його також держслужбовцям і депутатам Верховної Ради України. Це буде справедливо, вони ж такі самі громадяни України, пише пан Снегур. Збір підписів на підтримку петиції триває. Вона вже набрала понад 13 тисяч підписів із 25 тисяч потрібних, аби її розглянули. 1 жовтня в Україні відзначається Міжнародний день музики. Увесь оркестровий відділ Гадяцької музичної школи в четверте зіграв «Просто небо» біля фонтану. Такий музичний калейдоскоп став подарунком від музикантів жителям міста. Дарія почала грати на скрипці у 7 років. Відтоді вже 2 роки не розлучається з улюбленим інструментом. Часто відвідує різні заходи, бере участь у концертах. Ми граємо багато п'єс. Більшість – це класична музика, лірична така. Вальс квітів, тиха вода, алілуя, деспасіто. Ну, такі п'єси. Разом із Софією та Анжелікою Дар'я грає у шкільному оркестрі. Дівчата слухають класичну музику, а люблять рок. Я почала ходити на скрипку в 3,5 роки. Я люблю грати. Мої улюблені пісні – це «Деспасіто», «Ой, під вишнею», «По діким пір'єрям».
Мені дуже подобається цей інструмент, тому що він дуже лагідний і на ньому дуже гарно грають. І мені дуже захотілося в дитинстві на ньому грати. А яку ти ще музику полюбляєш? Я полюбляю таку спокійну грати на скрипці і таку класичну. А слухати? Слухаєш тільки класичну? І слухаю класичну і потихеньку рок. Без музики не уявляю свого життя викладачі Гадяцької дитячої музичної школи. Музика – це життя, це все. З самого дитинства мої батьки дуже приклали багато зусиль, щоб це так було. Вони привили мені любов до музики, і цю любов я несу все своє життя, працюючи з дітками в Гадяцькій дитячій музичній школі. Музиці присвячують вірші. Етюд Скрябіна «Революційний» надихнув викладача Тетяну Дерев'янко на поезію. О, музико, жива душа твоя, ти завжди свято, вічна таємниця, тобі горить свята любов моя. І ця любов ніколи не скінчиться. О, музико, ти радість і печаль. Для мене ти завжди велике диво. З тобою я ніколи не загину, бо вічна ти натхненна і свята. Із 1975 року відзначається Міжнародний день музики. Викладачі і вихованці Гадяцької дитячої музичної школи традиційно святкують біля фонтану. Вчетверте вони вийшли на так зване осіннє рандеву, аби запросити жителів міста до прекрасного і дивовижного світу музичного мистецтва. У програмі прозвучали твори, що стали надбанням світової музичної культури. Гадяцька міська рада привітала музикантів зі святом і вручила солодкий подарунок. Не кожне місто може славитися такою гарною музичною школою, як у нас у Гадячі. Нам є чим гордитися. Побажаємо діткам здоров'я, творчого натхнення, всього самого-самого найкращого. Сьогодні у Пирятинському культурно-громадському центрі відбулася зустріч учнівської молоді із учасниками самодіяльного фольклорного ансамблю «Заспів» Сасанівського сільського будинку культури. На тему «Погуляймо, молоді згадаймо» спілкувалися і наші кореспонденти. Фольклорний колектив «Заспів» створений у 1975 році. Сьогодні в ансамблі налічується 6 учасників. Це люди пенсійного віку з різними характерами та вподобаннями, але їх об'єднує любов до рідної української пісні. В репертуарі ансамблю «Заспів» старовинні українські народні пісні Полтавщини. Календарні, обрядові, козацькі, жартівливі та ліричні. За час існування колективу висока майстерність його учасників була відзначена на конкурсах і фестивалях «Золоті ключі», «Національний сорочинський ярмарок», «Осіннє золото», «Осіння веселка», «Древлянські джерела», «Берегиня» та багатьох інших. У 1987 році колектив отримав звання народного. Незмінним керівником колективу є Тетяна Гузевська. На зустріч із славнозвісним колективом прийшли користувачі бібліотеки, учнівська молодь, письменники, громадські діячі. Усі вони – шанувальники творчості «Заспіву». Колектив представила провідний бібліотекар Алла Кабушка. У репертуарі «Заспіву» сотні народних пісень, деяким з них 300 років. Берегти українську старовинну пісню закликала начальник відділу культури і туризму Пирятинської міської ради Олена Гуленко. І сьогодні ви можете записувати це на телефони, можете потім подивитись на телебачення, але запам'ятайте ці пісні. Хоч частини цих пісень запам'ятайте. Я впевнена, що наша освіта, наша культура дійде до того, що нашим студентам також потрібно буде знати хоча б сотню-другу саме наших українських пісень, які є фундаментом кожного українця,
які людина повинна розвиватися. Тому сьогодні у нас свято, як бажаю. Я вітаю усіх нас із святом пісні і з такими чудовими гостями. А вам бажаю ще на довгі роки здоров'я, наснаги і виходити на сцену. Дякую вам. У виконання фольклорного колективу прозвучало лише декілька пісень. У саду виростала червона рута, ой у полі криниченька та інші. Учасниця народного самодіяльного фольклорного колективу «Заспів» виразили слова вдячності та вручили квіти. Це всі новини на сьогодні. До зустрічі!